за ушами, и человек спалился. Да. Шаг вправо. Снайпер не ложится в елочках. Все, чикен бомбели. Шаг вправо. Стой, перед тобой. Прямо стрелка немає. Минус, направляю его сюда. Мне уже втрачать нечего. Я иду на простец. Ангели-охоронці для побратимів і демони-вбивці для ворогів. Снайпери – таємні воїни, які на полі бою в змозі наодинці замінити або врятувати цілі підрозділи. Часом вони самотужки вирішують долі масштабних військових операцій. Дуже тонкий специфічний інструмент в руках командира, який дозволяє вирішити одним вистрілом складні тактичні задачі. Ось що таке снайпер. Як гартують унікальних бійців, що неодноразово доводили свою ефективність у розпал російсько-української війни, досліджує Олексій Чубашев. Військовий журналіст, який наважився пройти курс підготовки у снайперській школі Збройних сил України. 18! Я буду носити букву «Н» на шапці, на лівому плечі, на зброї, на спорядженні. Коротше, на будь-яких речах, які будуть належати мені. Для початку – позивний «Новембер». Тільки так тут звертаються до нашого рекрута, подолав відбір. Згодом вразив влучною стрільбою на майже кілометровій дистанції, ледь не осоромився, вивчаючи балістичні формули, і навіть встиг засумніватися у власному ентузіазмі на заняттях з маскування. Ні про який постріл я вже навіть не думаю, не кажучи вже про те, що потрібно тримати мішень. Вчора Чубашев закислив чимало м'язів, провівши у засідці якихось 45 хвилин. Сьогодні ж дізнається, чим саме снайпери найчастіше займаються, залишаючись на позиції годинами, а то й навіть днями. Попереду – випробування зі спостереження. Снайпер – це ж вища категорія розвідника, як нам кажуть, на станови. І снайпер має вміти дуже багато речей. Тобто це не тільки влучно стріляти, це не тільки маскуватися, а це ще й планувати місії, це ще мати певну відповідальність, тобто бути командиром, ще розбиратися у зв'язку. Значення спостереження як процесу для снайпера – фундаментальне. Курсантів вчать фіксувати у пам'яті буквально кожну травинку, реагувати на зміну положення кожного камінця. В іншому разі ціль може виявити тебе швидше, ніж ти сам побачиш мішень. Більше того, бувають місії, які снайпери завершують успішно, не використавши жодної кулі. Просто завдяки грамотно зібраним розвідданим. І на перший план цієї миті виходить не вміння віртуозно стріляти, а знання, очі і вологостійкий записник зі спеціальним олівцем. Опірація на електронне пристрої. От смертельне, опасне явление. Села батарея, сломалось устройство. Просто в устройство что-то прилетело, и оно вышло из строя. А листиком бумаги и карандашом можно пользоваться, даже если их прострелили. Умови наступного завдання достатньо прості і більш ніж зрозумілі. Згаданим олівцем на згаданому папірці курсанти повинні максимально чітко змалювати 10 невідомих предметів. Тільки от спочатку ці предмети потрібно виявити, а їх інструктори заховали за 150 метрів у лісосмузі по той бік поля. Всі розмови запрещені. Підсматривати товаришу в листик теж запрещено. Перший раз я делаю предупреждение, второй раз я просто снимаю заняття. У вас 2 минути на те, щоб підготувати свої позиції для наблюдения. Так, внимание! Ваши 20 минут на наблюдение пошли! Снайпера таким образом набивают глаз.
То есть предметы частично прячутся, но при этом сохраняются, есть принципы, по которым мы ищем, да, это форма, это силуэт, это цвет. Для чего это нужно? То есть мы обращаем внимание на такие вещи, как неприродные, как форма, да, которая нам что-то напоминает, такие вещи, как, допустим, он вылез, да, боец, немного высунулся, мы можем видеть полукруглую форму, то есть она нам уже напоминает каску. Мы уже понимаем, что там что-то есть, то есть, значит, цель появилась, можно вести огонь. Отже, інструктори заховали 10 об'єктів військової тематики. Які саме? Досі невідомо. За кожен знайдений предмет курсант в змозі заробити по одному заліковому балу. Пів – за сам факт виявлення речі і ще половину – за правильну фіксацію її розташування на папері. Хто зможе набрати щонайменше 7 балів, автоматично складе іспит зі спостереження. Новемберу настільки оптимістичний сценарій, схоже, не світить. Як відомо, Чубашев проходить снайперський курс за пришвидшеною індивідуальною програмою. І через інтенсивність занять Олексію довелося пропустити теоретичні лекції зі спостереження. Тому зараз доводиться викручуватись, відштовхуючись лише від кількох швидких порад, які встигли дати інструктори. Ми ведемо наблюдення. Во-первых, есть способ справа налево. Всегда мы ведем. Почему? Потому что мы привыкли читать слева направо. Писать слева направо, когда мы делаем все наоборот, то есть наш мозг более обрабатывает всю эту информацию. Простіше кажучи, якщо сканувати очима місцевість саме справа наліво, ми швидше помітимо незвичні, непритаманні місцевості речі. Наприклад, ворога. Так чи інакше, інструкторські лайфхаки допомагають Олексію активно працювати. І з чистим листом заняття новембер вже точно не завершить. Втім, працювати активно ще не означає працювати якісно. 30 секунд. І так, время, стоп, отложили ручки. Здаємо листочки. Коротше, я тут щось намалював, це зветься скетч. Тут я маю малювати місцевість і предмети, які я виявив на цій місцевості. Я їх знайшов загалом 8, але мені здається, що от людський предмет я знайшов один. Це тут пласкогубці були, прямо посеред того. І ще там був жовтий скотч на дереві. І так, внимание! Остаемся все на своїх позиціях. Я зараз іду і показую, що, де предмет знаходиться і що це за предмет. Мультитул. Мультитул. Все написали мультитул. Да. Мультитул. Поехали дальше. Итак, внимание, по правой ногой. Загадка. Что это? Баллон для чистки. На коленник. Цинк. На фоне цинка на уши. Наушники, цинк, канолбэк. Подсумок. Подсумок. Дальномер. Давай правду. Очки. На цинке очки. Кто меня спрашивает? Я говорю, цинк это не наш предмет. Не вгадал. Часы тогда написал. Только сейчас увидели часы. Правильно, это часы. Прям на флажку. Прям на флажку, как я обмежив сектор, на нем висів годинник. Это что такое? Левой рукой показываю. Компас. Правильно, це компас. Я скажу так, от зараз навіть інструктор ідей по місцевості збирає предмети, і я їх в бінокль не бачив. Рюкзак. Рюкзак. Правильно, це рюкзак. Правильно, це каска. Возле лівої руки. Плюс. Возле правої ноги. Шарикова ручка. Ручка? Нічого, навіть ноги не бачить. Половина не бачить нічого. Показую. Перчатка. Перчатка. Слева от меня, возле левого локтя. Тенто, пончо, ваш палатка. Плюс. Итак, показываю рукой. Аэрофотосъемка. Карта, аэро... Это карта. Плюс. Сколько человек карту нашли? Да и не видно, если лежать. Если лежать, и не видно. Ты понятно, что так в рубах ты ее бачишь, а так уже. І жодних тобі жовтих скотчів. У підсумку, із 8 предметів, які вгледів Олексій, єдиним потрібним виявився мультитул. Той, що плескогубці, за версією новембера. Це посеред піску ручками вниз торчали плескогубці. Як виявилося, то був мультитул. Його я знайшов, але я не описав розмір.
Насколько все печально? Очень. Очень. Нет, вам просто надо было, наверное, поприсутствовать еще на лекции по скетчу. Может, пару сделать скетчей с инструктором, для того, чтобы он объяснил, как делится, как рисуется скетч, что на нем надо указывать. Здесь вы указали много чего, в принципі, это хорошо. Добре, при одному із загалом 10 виявлених предметів, це виключно з поправкою на дебют Олексія на завданнях зі спостереження. Такий же результат на п'ятому занятті змусить Новембера попрощатися зі школою снайперів. Однозначно потрібно тренуватися, однозначно я спробую ще раз пройти той самий іспит і спробую все ж таки підготуватися до наступного разу і знайти хоча б 5. Словом, день Чубашев завершує не в найкращому гуморі. Однак, ще не вечір. Відмінна нагода реваншуватися – нічні стрільби. Після емоційно виснажливих маскувань і спостережень, Новембер охоче повертається до безпосередньої роботи з гвинтівкою. Тільки от працювати цього разу доведеться у цілковитій темряві. Уявімо, що позаду мене поле бою, а з того місця, де дивитесь ви, позиції наших військових. Нічний час, без спеціальних засобів, вам в такій темряві абсолютно нічого не видно. Це ідеальний час для пересування диверсійних розвідувальних груп чи будь-кому іншому, кому захотілося спробувати свого щастя. Але, як нам розповіли в школі, в українських снайперів є української розробки нічний тепловізійний комплекс, в якому вже встановлена метеостанція, в якому вже встановлений далекомір, який дозволяє в таку пору доби, при такому освітленні, чудово бачити поле, яке знаходиться перед вами, і навіть його можна встановлювати на гвинтівку і працювати по теплим мішеням. Щоб зробити мішені теплими, інструктори кріплять на них спеціальні хімічні нагрівачі. Вони генерують приблизно стільки ж тепла, скільки і людське тіло. Тож у спеціальному прицілі імітуватимуть ворога. Саме у ці грілки розміру банківської картки і повинен влучити Олексій. Ділаємо три серію з трьох вистрілів на 100 метрів, перевіряємо бой винтовки. Плюс. Далі переходимо, вже працюємо на дальностях по гонгам. Плюс. Один гонг у нас знаходиться на розстоянні 200 метрів, другий на розстоянні 360 метрів. Плюс. Все працюємо по моїй команді. Плюс. Плюс. Поки Олексій освоюватиме абсолютно нове для себе обладнання, інструктор контролюватиме процес за допомогою монітора, який дублює зображення з оптики. Хвилюватися наче нічого. Днями із снайперської гвинтівки Чубашев влучив майже на кілометр. А тут якісь мізерні 100 метрів. Так, все, команда, заряджаємо винтовку. Да, заряджаємо, я говорю. Заряджений. По готовності три вистріла по мішені. Огонь. Сотню бачу. Все працює. Три на 100 є. А ну тепер те саме, розряджаємося. Всі три, по-моєму, пройшли вліво. Серія трьох перших пострілів позаду, а овацій наразі не чути. Ні Олексій, ні інструктор у повній темряві поки не до кінця розуміють, що ж відбулося. Глянемо, що ми там наробили. А не наробили нічого. Від слова «зовсім». Усі три кулі лягли кучно. Однак на чверть метра лівіше від цілі. А із-за чого може пішла горизонталь? Однозначно в знаки вдається те, що ніч. Я ще вночі не стріляв. Тобто тут вже реально все має бути на рівні рефлексів. Складно контролювати всі там рухи,
що ти робиш і все тому подібне. Але якби поклався в мішень, всі три влучання були в мішень. Зараз зробимо поправки і спробуємо ще раз відпрацювати. Доведеться постаратися. Якщо після невиразного спостереження Новембер провалить ще й стрільби, світанок, ймовірно, доведеться зустрічати на вокзалі. Більше шансів на промах на снайпер. По готовності. Заряджаємося і роботою. Зараз доведеться будь-що влучати. Усі три постріли. Заряжений. Правила школи снайперів жорсткі. І пом'якшень через перший раз більше не залишилось. Так, все, розряджаємося. Вроді би нормально. Ну, по-моєму, третій сорвався вроді би вверх. Зараз поїдемо глянемо. Плюс. Зробили поправки, зробили знову серію з трьох. Зараз подивимося, що там. Всі три, вон, пожалуйста, гляньте, яка куча, бачите? Ось моя перша серія. І рознос, і пішло вліво, як бачите, так? Да? Ввели поправочки, от друга серія. Один, два, три, все на місці. Третій не зірвав, він трішки вище пішов, але в межах допустимого. Це досить хороша кучність, ще й зважаючи на те, що це ніч. Сміливо можна працювати. Гвинтівку перевірили, повернули її назад до нормального бою. Переходимо на 200. І на 300. Там зараз вже має бути цікаво. Там гонги, буде чутно такий хороший звук перемоги. Проблеми з налаштуванням прицілу вирішені. Ентузіазм знову на належному рівні. Однак тут важливо не втратити концентрацію. Адже попереду вдвічі, а потім більш ніж втричі довша дистанція. Перемикач дальності. Ага. Один щелчок вперед, вверх. Є на 200. Все, шукаємо свою ціль. Ціль бачу. Все, по готовності огонь. Отлично. Підтверджую, второй. Отлично. На 200 відпрацював ідеально. Два постріли, два влучання. Чудово бачив мішень, бачив на ній тепловий маячок. Цікаве моє особисте спостереження вже. Настільки я освоюю гвинтівку, що в принципі працюю з нею вночі, грубо кажучи, навпомацки. Геть мені не потрібне ніяке освітлення. Я чітко знаю, де кнопка скидання магазину, де рычаг перезарядки, як працює спусковий гачок. Цікаво. Вже таке враження, наче я її знаю з закритими очами, наче зможу з нею працювати. Справи налагоджуються. В арсеналі Новембера залишилося два крайні на сьогодні набої і заключна дистанція. Влучити хоча б раз на 350 метрів – тепер справа принципу. Приключаємо на 350. Оптика 350 плюс. Все, працює. Самостоятельно, не спеша. Ой, отлично. Все, подтверждаем, повторяем. Отлично. Пустий. Порожній магазин, втім шкала самоповаги знову заповнена. Гвалтування власних очей на спостереженні, проблеми з налаштуванням прицілу в першій серії на 100 метрах, Новембер таки сповна компенсував крайніми сімома поспіль відмінними пострілами. Подтверждаю. Нового дня у школі снайперів Олексій може чекати, видихнувши із полегшень. Усе завдяки трьом ідеальним спробам на 100, потім на 200 і особливо ще двом на 350 метрів. Ой, отлично. Наша ціль достигнута. Пустий. Так, все, розряджаємося.
за великим рахунком, прямо в центр маси. Вважаю, це хороший результат, як на людину, яка займається снайпінгом близько кількох тижнів. Ну і звісно, ось ця штука, яка стоїть на моїй гвинтівці, яка, як правило, працює з Люпольдом Марк IV, теж показала себе надзвичайно добре. І думаю, що така тема однозначно потрібна нашим військовим на передовій. А зважаючи на те, що противник, як правило, активний саме в нічний час доби, саме тоді немає спостерігачів ОБСЄ, і саме в цей момент, в темний час доби, вся ця наволоч і погань збирається вилазити з своїх нірок і пхне на нас. І тут у нас є українська гвинтівка і український нічний приціл. Бам-бам! І Україна продовжує залишатися незалежною.